І зараз якраз ми поговоримо про те, на чому базується наше почуття кохання, так, відносини. Прізвище не обирають, так само, як і батьків, так, воно нам дається. Хтось його змінює на пафосний айфон, щоб отримати айфон, ну це вже кожного вибір свій. Але якщо людина ось така благородна, мені здається, неважливо, яке прізвище, тому що потрібно цінувати щось інше. Але бувають курйозні ситуації, якраз фотопідбірці. Зараз я вам це все продемонструю, тому що, як я починав ще перед нашим телефонним дзвінком, для багатьох дівчат кращим подарунком на, як мінімум, 14 лютого, День Святого Валентина. Чого ж ти вчора цю інформацію не розповів? Так тому багато доль могли поєднатися. Нас вчора було так настільки все насичено по Але ефіру. Але ти планував, так, правильно? Все. Так, я планував. Спокійно. Так ось, друзі, прізвища, які вплітаються в нашу життєву ситуацію, парадоксально, і це дійсно курйозно. Ніякого фотошопу, реальні факти. Дивимося. Наприклад, начальник відділу, слиш, Єлена Владимировна, а? Як вам таке прізвище? Так, ви його не бачите, а він є. Менеджер відділу запасних запчастин. Невідімов Марат. Класно, відвідуваність може бути виправдана. Так, Марат просто невідімка. Це просто також, ну, феноменально. Травматолог. Лікар-травматолог, пробій голова, Сергій Петрович, а? Ну, реальні факти, це реальні фотографії, як ви бачите. Так, як вам такий касир? Денежка, Таня. Класно, хочеться, аби в кожному офісі, у кожній фірмі, знаєш, був такий гарний бухгалтер. Я тобі скажу так, знаєш, є побажання в чеках, то, мені здається, вже саме прізвище «Денежка Таня» вже підіймає автоматично настрій. Так, Костя, виводь, будь ласка, на екран. Заміститель главного врача по економічним вопросам, вигада, Антоніна Леонідовна, а? Як вам? Щось доля знає. Щось так? В цій золотій табличці таке щось, є. Щось мені натякало, що не потрібно звертатися до цієї людини. Так, ще нас один з касирів, Іван Царєвич. Скромний. Як тобі? От я думаю, що ось з цим касиром багато хто з дівчат хотіли б створити відносини. Бути царівною. Угу. Ну так. Не стати, а ну вже буде. Не так, як в касті. Вітеринарний врач, тут парадокс є, Альона юрист. Ми часто... Уявляєш, коли записується телефоном до лікаря, скільки там перепитувань відбувається? Як вас, Альона юрист, а мені потрібен не лікар? Ну да, я лікар, але я Альона юрист. Типу так. Ну, але я думаю, знаєш, ну великий відсоток там, ну, розбіжності, хто працює по професії. Так, у нас є одна освіта. Як бачимо, прізвища іноді це все доводить. Костя допомагає нам, поїхали далі. Ще є. Ось, консультант по елітному алкоголю. Ну, тут доля сама просила його піти на цю посаду. П'яних Дмитрій, знайомтесь. Він вам підкаже, як розфарбувати свої вихідні, але головне без перебору. Тому що ранок, він існує. Прізвище травматолога бачили всі також.